Добрий ранок! Брати та сестри, сьогодні ми продовжимо говорити про видіння, які Господь давав пророку Єзекілю. І він сказав мені: це вода, що виходить до Галілеї, що на сході, і сходить до Аравії, і веде аж до моря, до води Лиману, і вона вилікує води. У видінні Єзекілю було показане джерело, що тече з-під порогу храму. Господь повів його в потік, і спочатку води були по кісточку, через 1000 ліктів по коліно, і через наступні 1000 ліктів вже не можна було йти, а тільки плисти. Давайте відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко обплутує, і з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. Занурюючись все глибше і глибше в божественний потік Святого Духа, ми побачимо, і біля ріки підніметься на її березі звідси і звідти всяке їстивне дерево. Воно не постаріє, при ньому і не бракуватиме плоду. Вони видадуть первоплід своїх ранніх плодів, тому що ця їхня вода виходить із святого. І їхній плід буде на їжу, а їхній ріст – на здоров'я. Нехай Божий потік Святого Духа наповнить нас усіх. І ми станемо світлом у темряві, що осяє світ і відкриє нові можливості для поширення Божого царства на цій землі. Амінь.